Треба, тому що неможливо все. Сьогодні найманці по 100 долярів за годину. Вже друг грузом 200 відлітають з України. Летять в рефрижераторах з-під соків. Вертаються на волну до істоків. Летять в рефрижераторах з-під соків. Вертаються на волну до істоків. Безочітаються від кадировського бидла. І добре, що не в банках з-під ковидла. В полях укропських не доїлись пробаками. Презент від круків, що залишили ще з мамі. Презент від кругів, що залишили їх мамі. Учора знову аеропорт пішов на користь їх душам, що просилися в рай. Тепер в дорозі, як ті тварі, всі по парі. Навіть купками, як чорти їх забирай. Тепер в дорозі, як ті тварі, всі по парі. Навіть купками, як чорти їх забирай. Сьогодні найманці по 100 долярів за годину. Вже грузом 200 відлітають з України. Летять в рефрижераторах з-під соків. Вертаються на Волгу до істоків. Летять в рефрижераторах з-під соків. Вертаються на Волгу до істоків. Мені здалося, що весело. Класно. Правильно. А там без пісень, без анекдотів не можна. Там бы крыша приехала.